бікіні, сонцезахисний крем чи інтернет – що оберете ви? Мода циклічна, тренди змінюються, але є те, що незмінно і актуально вже 130 років. Переконайтеся самі. 1938. Поява сонцезахисного крему. Якби у 38-му студент-хімік Франц Гейтер сильно не обгорів, коли підіймався на вершину Альп, нічого було б намащувати, аби берегтися від сонця. Так би мовити, сонце напекло, ідея виникла. Приблизно у той же час спробував рятуватися від сонячних променів льотчик Бенджамін Грін. Хоча його крем суттєво відрізнявся від сучасних, адже мав дуже жирну консистенцію вазеліну. У нього вийшло створити захист від опіків під час польотів над Тихим океаном. Сонцезахисний крем не замінить тренд у піклуванні за шкірою, адже може захистити від передчасного старіння і зниження імунітету. І, очевидно, наступні 130 буде так само актуальним. Адже піклуватися про своє здоров'я – тренд на всі часи. І неважливо, скільки тобі – 30 чи 130. 1969. Поява інтернету. Якби не страх США бути захопленими супротивниками, не було б у нас інтернет-залежності. Та й само б інтернету взагалі. Під час холодної війни Штатам дуже потрібно було швидко передавати інформацію. А раптом війна. Адже дані зберігалися на комп'ютерах, а вони були на той час величезними. І транспортувати таку техніку – не варіант. Тому американські університети, серед яких каліфорнійський та стенфордський, швиденько почали експериментувати, аби поєднати усе в єдину систему. І вже у 69-му році, після багатьох невдалих спроб, з комп'ютера на комп'ютер на відстані 600 кілометрів вчені змогли передати перше повідомлення логін. Втім, прийшло воно частково, по букві, але це було вже щось. Вже у 1983-му користуватися мережею змогли не тільки вчені. Це було формування Арпанету, прародича нашого сучасного інтернету. На щастя, не для війни, а для миру та спілкування. Сьогодні інтернет-провідник у світ інформації та технологій. Він полегшує безліч робочих, організаційних та буденних речей. Цікаво, яким він буде за 130 років? 1946. Презентація першого бікіні. Зараз спокусливі бікіні – це норма, а у середині 20-го століття – майже харасмент. У 46-му ідея модельєра Луї Реара сколихнула світ моди. Він вирішив розділити стандартний купальник на атоми, точніше на топ і плавки. Звідси і назва бікіні, як прозвав його автор – роздільний атом. Усі жінки-моделі відмовлялися одягати вибухову новинку. Єдиною наважилася Мішлін Бернардіні – танцівниця нюд. Чоловіки захотіли цю дівчину. Жінки – новий вид купальнику. А ЗМІ тільки-но встигало писати про безмежний сором. Хоча в Європі бікіні забороняли і навіть затримували тих, хто наважувався на таку відвертість, Бріджит Бардо сподобалися такі експерименти. Акторка, так би мовити, ввела нову моду на бікіні, без якого зараз жодна жінка не уявляє пляжного сезону. Модні тенденції можуть змінюватися, але є тренди поза часом. Приміром, піклуватися про своє здоров'я актуально завжди. І неважливо, скільки тобі – 30 чи 130. Піклуватися про своє здоров'я, експериментувати з модою, сьорфити інтернет – стало трендом ще у минулому столітті. Змінюється майже все, окрім необхідності піклуватися про власне здоров'я. Цей тренд актуальний і поза часом, і неважливо, скільки тобі – 30 чи 130. Коли ти піклуєшся про себе, кожен день вирує.